Народознавство, краєзнавство, етнографія для працівників 4-ї бібліотеки Тернополя – поняття не чужі. Тому стати ще й етноцентром вони не просто погодилися, а доклали для цього всі зусилля. Та що за етноцентр без звичних українських предметів побуту? Не розгубились і тут. Ми якось вирішили з дівчатами спочатку на нашому інформаційному блозі «Бібліотека Винка» помістити таку інформацію, своєрідне звернення до мешканців нашого міста, нашого мікрорайону, про те, що ми будемо збирати перлини самобутнього українського одягу, побуту і так далі. І ми були здивовані, але люди відгукнулися. В першу чергу до нас прийшла жителька нашого будинку Раїса Миколаївна, і запропонувала нам сорочку, українську сорочку, яку носила ще її мати, і ця сорочка має 90 років. А далі тернополяни приносили все більше речей. Долучались цілими родинами, в тому числі й самі працівниці музею. І вже зовсім не обійшлись би без рук своїх чоловіків – пана Андрія та пана Івана. Вони і стіни фарбували, і меблі реставрували, і макет печі зробили. Невдовзі під одяг знадобились манекени, а посуду та меблів у бібліотекарок, як у добрих господинь. Там діти можуть ознайомитись з усіма побутово-звичаєми речами, які побутували у нас на Поділлі, Галичині, Волині. Тобто ці речі, коли береш і можеш своїми руками подивитися, які були рушники, які були скрині, які були глечики, як збивали масло. Тобто діти цього не знають, і ми хочемо це відродити. Там от за решітками в нас буде відтворений побут української хати, де буде знаходитися той самий бамбетель, українська піч, яку ми також плануємо, що ми встигнемо розписати петриківським розписом. Буде цікаво вмонтована колиска українська, вона буде підвішена на тих шнурках, саме так, як було в цей період. Тобто ми покажемо мисник, на якому ми виставимо весь посуд, який ми зібрали, всі глеки. Зустрічає гостей бібліотеки музею яскравий малюнок на стіні. Це справа рук 4 молодих добровольців. Кілька днів працювали над петриківським розписом у бібліотеці і 2 львівські студентки. Про помічників тут не забувають, навіть зошит спеціальний з їх іменами ведуть. Побачити спільну роботу запрошують на відкритті етноцентру 25 серпня.